щойно мені виповнилось 18 років, я почав ходити на вибори. Тому що на виборах ми показуємо або свою підтримку владі, або свою непідтримку владі і підтримку, відповідно, іншим політичним силам. І це той процес, який дозволяє розвиватися всій країні, і коли ми кажемо про місцеве самоврядування, дозволяє розвиватися містам, селам, селищам, областям і так далі. Тобто це процес, коли люди показують, що нам щось подобається, чи нам щось не подобається. Якщо люди мовчать, ніхто цього не може зрозуміти, ніхто не може цього побачити. І будуть вирішувати саме ті, хто не мовчать. І, наприклад, якщо є... От ми бачимо, знову ж таки, саме простий приклад, ситуацію з Януковичем, який фальсифікував вибори, але після цього люди пішли і в 10-му році за нього проголосували. І ці території, які зараз окуповані, де зараз іде війна, вони саме підтримували таку позицію. Тобто вони казали, нічого страшного, він фальсифікував вибори, але ми його підтримуємо на виборах. І ми бачимо результат. Він страшний, він кривавий результат. Тобто наш вибір на виборах – це наше майбутнє. Ми самі визначаємо, яке воно буде. Коли вважають, що голос нічого не вирішує, як показує практика, голос вирішує. В нас, в депутатів, між собою, там, хто прийшов, а хто не прийшов, різниця могла бути там, в 5 голосів. Тобто кожен голос був вирішальний для того, щоб там певна особа стала депутатом. І так само по міському голові. Кожен голос може бути вирішальний, тому потрібно йти і голосувати за своє майбутнє.